Розділ перший. РОбітню художника сповнювали густі пахощі троянд. А коли в садку знімався літній легіт, він доносив крізь відчинені двері то п'янкий запах бузкового цвіту, то погідний аромат рожевих квіток шипшини. З перського дивану. Де лежав лорд Генрі Воттон, палячи своїм звичаєм одну по одні незліченні цигарки, можна було побачити лише блиск золотаво ніжного, як мед цвіту верболозу, чиє тремтливе віття, здавалося, на силу витримувало тягар полум'яної краси. Зрідка на довгих шовкових шторах величезного вікна. Миготіли химерні тіні птахів, утворюючи на мить щось подібне до японського малюнка, і тоді лордові Генрі думалося про блідолицих художників із Токіо, які засобами мистецтва з природи своєї статичного намагалися передати відчуття швидкості і руху. Ще більш угнічувало тишу сердите гудіння бджіл, що пробиралися високою невикошеною травою чи монотонно й настіливо кружляли біля покритих золотистим пилком вусиків розлогої жимолості. Невиразний клекіт Лондона долинав, наче басова нота далекого органа. Посеред кімнати стояв на мольберті зроблений у повен зріст портрет надзвичайно вродливого юнака, а перед портретом, дещо далі, сидів сам художник Безіл Голворд, раптове зникнення якого кілька років тому дуже схвилювало все лондонське товариство і викликало чимало найрозмаїтіших здогадок. Художник дивився на прегарну юнакову постать, що її він так майстерно виобразив на полотні, і обличчя йому опромінював задоволений усміх. Раптом він схопився і, заплющивши очі, притис пальці до повік, наче силкуючись утримати у пам'яті якийсь чудовий сон і боячись пробудитись. Це твоя найкраща робота, Безіле, найкраща з усіх, що ти створив, мляво сказав Лорд Генрі. Ти конче повинен надіслати її наступного року на виставку в Гровнері, тільки не до академії. Зали академії занадто великі й вульгарні. Там вічно або так багато людей, що за ними не видно картин, або так багато картин, що за ними не видно людей. Одне жахливе, а друге ще гірше, ні. Гровнор, це єдине відповідне місце. А я взагалі не збираюся її виставляти. відгукнувся безіл, кумедно закидаючи голову, характерний рух, з якого кпили його приятелі ще в Оксфорді. М -м, я не виставлятиму її ніде. Лорд Генрі здивовано звів брову і поглянув на нього крізь. Примхливі кільця голубого диму від заправленої опієм цигарки. Ніде не виставлятимеш? Мій любий чому? Ти маєш якісь підстави? Що за дивацькі народці, художники? І шкіри пнуться, аби набути популярності, а як тільки вона приходить, здається, прагнуть позбутись її. Це ж так нерозумно. Бо коли що про тебе забагато говорять. То ще прикріше, коли про тебе зовсім не говорять. А цей портрет підніс би твоє ім'я безіле далеко над усіма молодими художниками в Англії і примусив би старих запалитись ревнощами, коли вони ще здатні на емоції. Я знаю, ти будеш сміятися з мене, але я справді не можу виставити цього портрета, повторив художник. Занадто багато самого себе я вклав у нього. Лорд Генрі засміявся, випростуючись на дивані. Ну, от, я ж знав, що ти сміятимешся, але це таки щира правда. Занадто багато самого себе. Слава честі, безіле. Я не думав, що в тобі стільки марнославства. Ти з твоїм суворим обличчям і чорним, як вугілля, волоссям, і цей юний Адоніс. Наче зроблений із слонової кості і трояндових пелюсток. не mm -hmm. бачу найменшої схожості між вами. Адже він нарцис, мій любий, а ти, ну, звичайно, в тебе одухотворене лице і таке інше, але краса, справжня краса кінчається там, де починається одухотвореність. Інтелект уже сам собою щось диспропорційне. Він нівичить зі гармонію обличчя. Ту ж мить, як хтось береться думати, у нього або видовжується ніс, або розширюється чоло, або щось інше псує лице. Візьми першого ліпшого з цих визначних учених мужів і подивися, до чого вони всі відразливі. Ясна річ, за винятком церковників. Але в церкві їм не доводиться голів сушити. Вісімдесятирічний єпископ у проповіді повторює те, що йому казали, коли він був вісімнадцятирічним хлопцем, тож, природно, його вигляд усе так само по молодечому принадний. Судячи з портрета, твій таємничий юний друг, імені якого ти не хочеш назвати, має чарівну вроду. Отже він ніколи не думає я таки цілком певен того. Він прекрасне, бездумне створіння, яке мусить бути з нами завжди, і взимку, коли ми не маємо квіток, щоб милуватись ними, і влітку, коли ми потребуємо чогось, що остудило б мозок. Не лезти собі безіле. Ти ані крихти не схожий на нього. Ти не розумієш мене, Гаррі, відказав митець. Ну, звичайно, я не схожий на нього, я знаю це дуже добре. Як направду, то я б навіть жалкував, якби став на нього схожим. Ти знизуєш плечима, я щиро кажу. Всіма, хто має непересічний розум чи красу, правує в житті лихий фатум. той самий, що спрямовував непевну ходу монархів протягом усієї історії. Краще не виділятися над своїм середовищем, бо на цім світі виграють лише потвори і нездари. Вони можуть невимушено сидіти, позіхати на виставі життя. Нехай їм зовсім незнана радість перемоги, але ж зате вони обходяться і без гіркоти і поразки. Вони живуть так, як ми всі мали б жити, байдужно, без турбот, без хвилювань. Вони не завдають руїни іншим і не зазнають її самі від чужих рук. Твоя знатність і багатство, Гаррі, мій розум і хист. Хоч які вони є, врода, дуряна грея. За все це, чим боги нас наділили, ми відпокутуємо, тяжко відпокутуємо. «Угу. Доріан, Грей, це його ім'я? спитав лорд Генрі, підходячи через кімнату до Голворда. Так, я не збирався називати його тобі. Чому? Просто сам не знаю. Якщо хтось мені дуже подобається, я ніколи й нікому не називаю його імені, бо це не мов би значить, поступитися часткою дорогої тобі людини. Я справді закохався у таємничість. Здається, лише завдяки їй сучасне життя і може бути чудесне чи заманливе для нас. Звичайнісінька річ стає чарівною, якщо ми криємося з нею. Виїжджаючи з Лондона. Я ніколи не кажу своїм, куди їду, бо, якби я сказав, пропала б уся насолода. Напевно, це чудна звичка, але все-таки вона вносить чимало романтичного в життя. Ти, мабуть, тої гадки, що все це страшенні дурниці? Ані трохи, відповів Лорд Генрі, анітрохи, любий Безіле. Ти, здається, забуваєш, що я одружений? А єдине, чим шлюб зачаровує, це приховування правди, без чого не обходяться ані чоловіка, ані жінка. Я ніколи не знаю, де моя дружина, і вона ніколи не знає, що я роблю. Випадково здибавшись, а це буває, коли ми потрапляємо разом десь на обід чи гостюємо у герцога, ми з найсерйознішими мінами торочимо одне одному найбезглуздіші історії. Моїй жінці це вдається куди краще, ніж мені. Вона ніколи при цьому не бентежиться, так, як я. І, заскочивши десь мене, вона зовсім не щинює сварки. Часом мені навіть хочеться вивести її з рівноваги, а вона тільки сміється, та й годі. Ну, як ти можеш таке казати про своє подружнє життя, зауважив безіл Голворд, підходячи до дверей у садок. Я впевнений, що насправді. Ти дуже порядний сем'янин і просто соромуйся власних чеснот. Дивна з тебе людина, Гаррі, ти ніколи не кажеш нічого морального і ніколи не робиш нічого неморального. Твій цинізм це тільки поза. Ха, як на мене, поза, та ще й найдратливіша – це коли поводишся природньо. скрикнув, сміючись, лорд Генрі. Обидва молодики вийшли в садок. І сіли на бамбукову лаву у тіні високого лаврового куща. Соняшні пасма слалися крізь гладке листя, а в траві легенько погойдувалися білі стокротки. Якусь хвилину обоє сиділи мовчки. Тоді лорд Генрі витягнув годинника і тихо промовив На жаль, мені вже час іти безіли, але мені б хотілося, щоб ти перед цим. Відповів на те моє запитання. На яке саме? запитав художник, не підводячи погляду. Ти добре знаєш на яке. Не знаю, Гарі. Гаразд, я тобі нагадаю. Я хочу, щоб ти все ж таки пояснив мені, чому ти відмовляєшся виставити портрет Доріана Грея. Я хочу знати справжні підстави. Я сказав тобі їх? Ні. Ти лише сказав, що вклав у портрет занадто багато себе, але ж це не серйозно. Ти розумієш, Гаррі, Безіл Голворд подивився товаришу просто в обличчя. Кожен портрет, намальований з натхненням, це власне портрет художника, а не того, хто йому позував. Натурник то суто зовнішнє. Маляр на полотні розкриває не його, а скоріше самого себе. Ось через це я й не виставлю цього портрета. Я боюся, чи не виказав у ньому таїни власної душі. Лорд Генрі засміявся. Ну, і що ж то за таїна? Добре, я розповім тобі, збентежено озвавсь Голвард. А я безіле охоче вислухаю, з у голосі мовив його товариш, переводячи погляд на художника. Тут, власне, мало що можна сказати, Гаррі, і я сумніваюся, що ти взагалі зрозумієш мене. Та й навряд чи повіриш цьому», — лорд Генрі посміхнувся, а тоді нахилився і зірвав у траві рожеву стокротку. Я цілком певен, що зрозумію, відповів він, приглядаючись до золотистого крожальця квітки, обмереженого білими пер'їнами пелюсток. А що віри, то я можу повірити у будь що цілком неймовірне. Вітрець здмухнув кілька квіток з дерев, і важкі зоріні грона бузкового цвіту колихнулися у млосному повітрі. Під муром засюрчав коник, довгою блакитною ниткою на прозорих брунатних крильцях пролетіла бабка, лорд Генрі немов би відчув биття Безілового серця, йому кортіло знати, що він почує далі. Ось уся ця історія, перегодом почав художник. Два місяці тому мені довелося бути на вечорі у леді Брендон. Адже ми, бідні митці, мусимо вряди часи показуватись у товаристві, нагадуючи публіці, що ми не дикуни. Ти ж сам колись був казав, що у фраку і білій краватці навіть біржовик може зажити репутації цивілізованої істоти. Отож. Пробувши у вітальні хвилин десять і набалакавшись із гладкими припишними вдовицями і нудними академіками, я раптом зауважив, що хтось на мене дивиться. Повернувшись у бік, я вперше побачив Доріана Грея. Коли наші очі зустрілись, я відчув, що блідну. На мить мене пойняв інстинктивний страх. Я збагнув переді мною така чарівна врода, що може поглинути всю мою душу, все моє єство, бо навіть усе моє мистецтво, коли я тільки піддамся її чарам. Я не потребував жодних сторонніх впливів у своєму житті. Ти добре знаєш, Гаррі, яка незалежна вдача в мене, я завжди був сам собі пан, принаймні аж доки. Зустрівся з Дуряном Греєм, але не знаю, як і пояснити це. Не мовчись, голос сказав мені, що життя моє може круто змінитися. Я невиразно передчував, ніби доля готує для мене витончені радощі і такі ж витончені страждання. Опанований страхом, я повернувся з наміром вийти з вітальні. Не те, щоб сумління мене підганяло, ні. Це, певніше, було боягузтво. Звісно, спроба накивати п'ятами не додає мені честі. Сумління і боягузтво, власне, одне й те саме безіле. Сумління це лише фасад боягузтва. та й годі. Не вірю цьому, Гаррі, і певен, що й ти не віриш. Проте, хоч би що там спонукало мене, між іншим це могла бути і гордість, бо я таки дуже гордий. Я все ж протискувався до дверей. І тут, ясна річ, я натикаюся на леді Брендон. Чи не збираєтеся ви втікати так рано, містере Голвард? вигукнула вона. Ти ж знаєш, який у неї на диву, пронизливий голос? Ще пак, вона честісінький павич в усьому, крім краси, докинув лорд Генрі, обриваючи стокротку довгими нервовими пальцями. Я ніяк не міг спекатися її. Вона підводила мене до високого рангу аристократів, до кавалерів зірок та ордену підв'язки, до підстаркуватих дам у величезних діадемах із папуговими носами, і всім рекомендувала мене як свого найближчого друга, хоч доти ми лиш один раз бачились. Вона утовк собі у голову ніби я знаменитість. Може, це тому, що саме тоді якась моя картина мала бучний успіх, тобто про неї плескали в дешевих газетках, цьому мірилі безсмертя нашого часу. І ось раптом я опинився лице в лице з юнаком, що його зовнішність так дивно вразила мене. Ми стояли зовсім близько, мало не торкалися один одного. Наші очі знову зустрілися, хай це було нерозважливо, проте я попросив леді Брендон. Познайомити нас. Зрештою, воно, мабуть, було не так нерозважливо, як просто неминуче ми й без знайомства, однак, завели б між собою розмову, я був певний цього. Дуріан згодом казав мені, що у нього в ту мить теж промайнула така думка він також відчув, що нам суджено зійтись, і, як же леді Брендон, відрекомендувала цього чарівного юнака запитав співрозмовник. Адже вона так любить давати побіжні характеристики своїм гостям, пригадую собі одного разу, підводячи мене до старого червонолицого добродія, усього в Ординах і стрічках, вона просичала мені у вухо найдивовижніші подробиці з його біографії, і це таким трагічним шепотом, який було чути, певно, кожному у вітальні. Я мусив просто втекти. Мені більш до смаку самому розгадувати, хто є хто, а леді Брендон рекламує гостей точнісінько, як аукціонер товари. Вона або розкладає їх тобі до кісточок, або розповість про них усе, крім того, що хочеться знати. Бідно, леді Брендон, ти безжальний до неї, Гаррі, байдуже мовив Голвард. Мій любий. Вона намагалася створити салон. Пощастило їй відкрити ресторан. Тож як я можу захоплюватись нею? Гаразд. Але як же вона висловилася про Доріана Грея? Та десь приблизно так. Чарівний хлопчик. Ми з його бідною матір'ю були абсолютно нерозлучні, забула, що він робить, боюся, що він а, не робить нічого. Ах, ні, ні, він грає на роялі, чи той на скрипці люби містер Грей. Ми обидва не могли стриматись від сміху і відразу стали друзями. Сміх зовсім непоганий початок, як на дружбу, але далеко кращий, як кінець для неї, сказав молодий лорд, зриваючи іншу стокротку. Голвард похитав головою. Ти не розумієш, що таке дружба, Гаррі, пробурмотів він. Або що таке ворожнече, коли хочеш? Ти любиш усіх? І тим то байдужий до кожного. Ти страшенно помиляєшся, заперечив лорд Генрі. Сунувши капелюха на потилицю, він подивився на маленькі хмарки, що, наче сколошкані свого лискучого білого шовку, пливли через туркусову глибінь літнього неба. Так, ти страшенно помиляєшся. Я дуже дбаливо розрізняю людей. Друзів собі я добираю лише вродливих приятелів, лише лагідних, ворогів, лише розумних. Особливо не завадить обережність, коли добираєш собі ворогів серед моїх супротивників немає жодного недоумка. Всі вони люди розвиненого інтелекту і тому вміють належно цінувати мене. Я розумію, це, мабуть, марнославство в мені говорить, еж? Та так, Гаррі, але, виходить, згідно з твоїми приписами я лише приятель. Мій дорогий Безіле, ти для мене далеко більше, ніж приятель. Mm -hmm. І далеко менше, ніж друг. Мабуть, щось ніби брат. Эй, брати, мене вони не обходять ані трохи. Старший мій брат не збирається вмирати, а молодші, здається, тільки це й роблять. Гаррі. вигукнув Голвард, спохмурнівши. Я не зовсім усерйоз це, кажу, люби мій, але все таки я не можу приховати зневаги до своїх родичів. Гадаю, це тому, що ми взагалі не ладні терпіти людей з тими самими вадами, які є у нас. Я глибоко співчуваю люті англійського плебейства на те, що вони називають розбещеністю вищих класів. Маси інстинктивно розуміють, що пиятика, глупота, неморальність мають бути саме їм властиві, і якщо хто небудь із нас шиється у дурні, він зазіхає на їхній привілей. Коли суд розглядав справу про розлучення бідолахи Саутворка, їхнє обурення було воїстину величне. І, однак я не думаю, щоб хоча б десять відсотків пролетаріату жило морально. Я не йому вірю жодному твоєму слову, Гаррі, та й ти сам, я певний, не віриш у це. Лорд Генрі погладив гостру каштанову борідку і постукав ебеновою тростиною з китечкою по носаку лакованого черевика. Ну, ти достато англієць безіле. Уже вдруге ти зауважуєш те саме. Висувати якусь думку перед щирим англійцем завжди нерозважна річ, бо він ніколи не завдасть собі клопоту поміркувати, чи слушна ця думка. Єдине, що йому видається важливим, це чи ти сам віриш у неї. Але ж вартість ідеї не має нічого спільного із щирістю людини, котра її висловила, бо навіть чим менш людина щира, тим істинність її думки імовірніша, адже у такому разі цю думку не забарвлено суб'єктивними бажаннями й упередженнями. Та облишмо це, я не збираюся дискутувати з тобою про політику, соціологію чи метафізику. Мені люди подобаються більше, ніж принципи, а люди без принципів більше, ніж будь що інше у світі. Краще розкажи мені ще, про Доріана Грея. Ви часто зустрічаєтесь? Кожен день? Я був би нещасний, якби не бачив його щодня. Він став для мене живлющим, як повітря. Це вельми дивно, безіле. Не думав я, що ти коли-небудь зацікавишся чим іншим, крім свого мистецтва. Тепер він усе моє мистецтво, повагом сказав художник. Я часом думаю, Гаррі, що у світовій історії є лише два важливих етапи. Перший це поява нових засобів у мистецтві, другий. Поява нового образу у мистецтві. І чим винахід олійних фарб був для венеційців, чим обличчя Антіноя було для пізньогрецької скульптури, тим обличчя Доріана Грея стане колись для мене. Це не тільки тому, що я роблю з нього ескізи і начерки, що я малюю його портрети. Ясна річ, це все так, але він для мене. Далеко важливіше, ніж модель чи натурник. Я б не сказав, що я незадоволений тими своїми роботами або що Доріанова врода не підвладна мистецтво. У світі нема нічого такого, щоб мистецтво не могло його передати, і я знаю те, що я створив після знайомства з Доріаном Греєм, непогано виконане, і воно найкраще в моєму доробку, але якимсь дивним чином. Хто знає, як би це тобі пояснити, врода його неначе пробудила у мені зовсім новий метод творчості, зовсім новий стиль. Я тепер інакше дивлюся на світ, інакше про нього думаю. Я тепер можу відтворювати життя такими засобами, що раніше були приховані від мене. Мрія про форму, плекана в дні панування думки, забувчий ці слова. От саме цим став для мене Доріан Грей. Сама лише присутність цього хлопця мені він, здається, ледь більшим за хлопця, хоч насправді йому вже минуло двадцять, сама лише присутність, а? Чи ж ти можеш збагнути, що це все значить? Позасвідомо він окреслює для мене обриси якоїсь нової школи. Школи, що мусить сполучити в собі всю пристрасність романтичного духу і всю досконалість духу давньої Еллади. гармонія душі і тіла, які вагомі ці слова. У нестямності своїй ми роз'єднали їх і винайшли вульгарний реалізм та яловий ідеалізм. О, Гаррі, якби ти знав, що таке Доріан Грей для мене. Пригадуй, що той пейзаж, за який Егнію пропонував мені такі величезні гроші. Але я відмовився. Це одна з найкращих моїх картин. А чому? Тому що, коли я малював її, Торіан Грей сидів обік мене, від нього не мов би, спадав якийсь непомітний вплив. І вперше в житті я побачив у звичайному лісовому краєвиді те диво. Що його марно шукав раніше. Безіле, це таки справді захопливо. Я мушу побачити цього Доріана Грея. Голвард підвівся і пройшовся по садку, потім повернувся до лави. Розумієш, Гаррі, Доріан Грей для мене просто збудник у творчості. Ти, можливо, не побачиш у ньому нічого, я бачу у ньому все. Адже ж якраз найбільше він присутній у моїх творах тоді, коли не його я зображую на полотні. Я ж казав тобі Доріанів образ, наче відкриває переді мною нову манеру малювання, його я знаходжу у виганах певних ліній, у чарівності й ніжності певних кольорів. Оце і все. Тоді чого ж ти не хочеш виставляти його портрета? спитав лорд Генрі, та того, що в цьому портреті мимоволі відбилося моє, ну сказати б, мистецьке обожнення образу Доріана. Певна річ він нічого цього не знає і не знатиме, я зовсім не кваплюся говорити йому про це. Але люди могли б угадати правду, а я не збираюся оголювати душу перед їхніми хтивими очима. Я ніколи не покладу своє серце їм під мікроскоп. Ось так, Гаррі, занадто багато вклав я своєї душі в цей портрет, занадто багато. Поети не такі дразливі, як ти. Вони знають корисність пристрасти для друку. У наш час розбите серце витримує безліч видань. А я їх зневажаю за це. вигукнув Голвард. Митець повинен творити прекрасне, але не повинен у нього нічого вкладати із свого власного життя. У нашу добу люди тлумачать мистецтво як різновид автобіографії. Ми втратили абстрактне почуття краси. Колись я покажу світові, в чому воно полягає, і хоча б задля цього світ ніколи не побачить мого портрета Доріана Грея. Гадаю, що ти помиляєшся, безіле, але не хочу сперечатись суперечки лише для недолугих умів. Скажи ну, Адоріан Грей дуже любить тебе. Художник задумався. Я йому подобаюся, відповів він після паузи. Так, я йому подобаюся. Звичайно, я його безбожно улещую. Мені це чомусь приємно, навіть коли я кажу йому такі речі, за які пізніше шкодуватиму. І він здебільшого дуже лагідний зі мною. Ми сидимо вдвох цілі години у мене в студії, розмовляємо про тисячі речей, однак часом він буває страшенно бездумний і, здається, навіть з радістю завдає мені болю. У такі моменти я відчуваю, що моя душа для нього це наче квітка в петельці, наче маленька оздоба, що тішить його марнославність один лише літній день. Дні влітку довгі, упівголоса промовив лорд Генрі. Мабуть, він тобі обридне раніше, ніж ти йому. Хоч, як жаль, але це так, геній живе довше від краси. Ось чому ми всі ладні на будь-які жертви, аби збагатити свій розум. В шаленій боротьбі за існування ми прагнемо бодай щось мати тривке і постійне. І тому хапаємося натовкувати собі голови мотлохом різних фактів у марній надії втримати своє місце в житті. Високоосвічена людина ось сучасний ідеал. А голова такої всебічно освіченої людини це якийсь жах, це наче крамниця лахмітника ущерть напхана допотопним дрантям і порохом. Де все оцінюється понад свою істину вартість. Справді, безіле, я думаю, що він тобі обридне раніше, ніж ти йому. Одного чудового дня ти глянеш на свого друга, і він здасться тобі трохи негармонійним, або ти не вподобаєш відтінку його шкіри, або ще чогось. У душі ти гірко дорікатимеш йому. І на повному серйозі подумаєш, що він повівся зле з тобою. У наступній його відвіданий ти будеш уже зовсім холодний і байдужий. Дуже шкода, що все це станеться, бо воно змінить тебе. Те, що ти розповів мені, чистісінький роман, мистецький роман, так би мовити, а найгірше в усякому романі. Що після нього людина стає зовсім неромантичною. Не кажи так, Гаррі, доки мого життя образ Дуріана Грея пануватиме наді мною, ти не можеш відчути того, що я відчуваю. Ти занадто мінливий. Любий люби Безіле, якраз через це я і можу тебе зрозуміти. Ті, що зберігають вірність у любові, знають тільки. Тривіальний її бік, невірні. Ось, хто пізнає любовні трагедії. Черкнувши сірником по витонченій срібній коробці, лорд Генрі запалив цигарку. Вигляд при цьому він мав такий, ніби в його фразі умістилася мало не вся життєва мудрість між зеленим, лакованим листям плюща там шерхотіли горобці, сірі тіні від хмар, мов листівки, одна за одною пропливали по траві. Як гарно було у садку, і які захопливі були почуття інших людей, куди більш захопливі, ніж їхні думки, Здавалося лордові Генрі. Твоя власна душа. І пристрасті твоїх друзів. Саме це надавало приваби життю. Він малював собі з потайною втіхою той нудний полудинок, що пропустив, залишаючись у безіла Голварда. Там, у своєї тітки, він неодмінно здибав би лорда гудбоді, і всі розмови точилися б навколо потреби дешевих їдалень. Та зразкових нічліжних будинків. Кожен клас полюбляє проповідувати важливість чеснот, непотрібних йому самому. Багаті охоче розводяться про значення ощадності, а нероби красномовно обстоюють гідність праці. І як чудово, що він уник цієї бридоти. Коли він подумав про тітку, Щось ніби спливло йому у пам'яті. Він обернувся до Голворда. Любий мій, я оце пригадав, що пригадав Гаррі? Де я чув ім'я, Доріана Грея? А де саме? запитав художник, злегка спохмурнівши. Ну, не дивись так сердито, безіле. Це було у моєї тітоньки, леді Гати. Вона розповідала мені, що знайшла при чудового юнака. Котрий обіцявся допомагати їй у благодійництві Віст-Енді і що звуть його Доріан Грей, щоправда, вона ні півсловом не натякнула на його вроду жінки, у всякому разі, жінки лагідної вдачі не вміють оцінити привабливої зовнішності. Вона сказала, що він дуже серйозний, що в нього прегарна душа, я зразу уявив собі такого добродія в окулярах. З прилизаним волоссям і таранкуватою парсоною, як він важко ступає дебелими ногами. Шкода, що я тоді не знав про вашу дружбу. А я дуже радий, що ти не знав цього Гаррі. Чому? А я не хочу, щоб ти зустрівся з ним. Не хочеш, щоб я зустрівся з ним? Ні, не хочу. Містер Доріан Грей, уробітні сер, доповів служник, з'являючись у садку. Тепер тобі хоч не хоч, доведеться познайомити нас, засміявся лорд Генрі. Голвард обернувся до служника, що стояв, мружачись від сонця. Попросіть містера Грея зачекати, Паркери. я буду за кілька хвилин. Служник уклонився і пішов. Тоді художник подивився на лорда Генрі. «Доріан Грей, мій найдорожчий друг, твоя тітонька мала цілковиту рацію. Доша у нього чиста і прекрасна. Не зіпсуй його, Гаррі, не намагайся впливати на нього. Твій вплив мав би згубні наслідки. Світ широкий і в ньому багато чарівних людей. Тож не забирай від мене цієї єдиної людини, що надає принади моєму мистецтву, моє майбутнє як митця залежить від нього. Пам'ятай, Гаррі, я покладаюся на тебе. Він говорив дуже повільно, слова пробивалися не мов би, проти його волі. Ну, що за дурниці ти торочиш? з усміхом перепинив Голварда Лорд Генрі і, взявши його під руку, трохи несилою повів до будинку.